Дзержинского. Демонстрацию открывают дети. Школьники рапортуют комсомолу, партии о своих успехах, о выполнении ленинских заветов. І тільки коли тобі стає шкода того, що твоя єдина весна була тільки твоєю, вже потім, на наступному кроці, починаєш шукати собі одновеснянців, відбирати собі своїх неповторних ровесників, вже тоді, коли вони геть порозліталися та позникали з твого виднокругу. Про своє покоління ми завжди остаточно набуваємо право говорити заднім числом, коли нікого і ніщо вже не повернути, і можна тільки згадувати. А згадувати – значить мимоволі міняти пропорції та масштаб згадуваного. І тобі, і твоїм нащадкам, і з цим святим викривленням простору та часу варто просто змиритися. Автор має право зізнатися, що належить до покоління 70-х. А це був час, коли Союзом, Москвою та Києвом правди ніде діти керували дніпропетровці та дніпродзержинці. Птахи гнізда Леонідового. Ім'я Леонід з того часу набуло для України містичного забарвлення. Дніпропетровськ, Озерка, апофеоз 70-х. Таке враження, що ми вже комунізм. Що нам його Хрущов обіцяв тільки на 80-й рік. Ті шашлики хочеться з'їсти і по 35 роках. З цими дівчатами хочеться пройти в танці і по третині століття, не зважаючи на те, що тим дівчатам зараз далеко за 50. Режисер Віктор Шкурін та оператор Едуард Тімлян не розуміли, мабуть, того 75-го року, що працюють на правдиву машину часу. Згідно тій машині, вже дуже скоро звірятимуться нащадки. Звірятимуться, бо усі часи люди прагнуть до тихого щастя. І їм врешті-решт байдуже, якими засобами тої тиші буде досягнуто. Ми ж думали тоді, що Дніпропетровськ зв'язаний з усім міром, да? Вот. Телефонная станция, сейчас же все по-другому. Сейчас же там нет этой массы этих девочек, которые, так сказать, там включают эти вот аппараты. Вот. Ну, это же грандиозные эти самые съемки, я Екатерина. Просто потрясающе. Вот. Тысячами живых нитей прочно связан этот край со всей необозримой страной. Ця солодка парочка Шкурін та Тімлін знімала того 75-го року найважливіше документальне держзамовлення у СРСР. І звалося теє держзамовлення фільмом «Вогні Подніпров'я». Фільм, що за ним мали звірятися про нормативний спосіб життя і по 100 роках. Слова «нет» просто не существувало. Що ми хотіли, то ми і знімали. Стальной хребет индустрии советской Украины. Уникально здесь и самое, пожалуй, счастливое сочетание формулы индустриально-аграрный комплекс. Як мучиться почас наш брат-документаліст, вибиваючи необхідний для зйомок транспорт. У той тихий ідеальний час для відповідальних кінозйомників проблем практично не було. В этом году, когда мы снимали, это был 75-й год, ни одной капли дождя не было. Урожая не было совершенно. Но мы же должны это снять. А это дело полусекретное такое по тем временам было. Дают нам разрешение, пожалуйста, снимайте. Вот вам этот самолет, который поднимается в небо. Поднимайтесь вместе с этим самолетом. Но нам надо еще один самолет, чтобы шел параллельным курсом. И мы с этого самолета будем снимать тот самолет. Надо будет. Не было никаких вопросов. Заводських гудків вже тоді не було чутно. Але ж на ті антикварні дівочі ніжки хочеться дивитися у кольорі без кінця. Давно отпели свої заводські гудки.
И только Петровке, металлургическому заводу имени Петровского, он оставлен как признание выдающихся революционных заслуг. Дом Петровки, куранты Приднепровья, дед, а может и прадед всем приднепровским заводам. Но каждое новое поколение рабочего класса, каждое новое поколение коммунистов всегда будет видеть в Петровке свою родословную. Большевик 905 года Михаил Тихонович Прохоров. Этот человек родился в один год с заводом. Дорогие товарищи, мы даже себе не представляем, может быть, еще, насколько знаменательно это в жизни нашей районной партийной организации, если хотите, в жизни нашей партии. Когда коммунист, большевик, проживший почти 100 лет, отчитывается перед партией за свою работу в течение 70 лет. Нечасто секретарям райкома партии коммунисты отчитываются о своей работе в течение 70 лет. Як це йому вдалося? Це велика таємниця. Власне його, його родини, його роду. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. І мишка йому хвостиком не поробила ані чогісінько. І нічого йому не поробили ані заздрісна сусідка, ані товариш Берія, ані інші товариші, зацікавлені у знищенні свідків правдивої історії краю. Прожити 100 років у те століття, і правда, треба було вміти. Умирали конфедерати в огні кулацьких поджогів. Грудью закрывал амбразуру под русским селом Чернушки днепропетровский парень Александр Матросов. Чтобы горел наш огонь на Старой Петровке, на Криворожстале, на Магните. На лица посмотрите, какие глаза, какие улыбки, какие одухотворенные лица. Это такое было. Мы что-то приобрели, а многое і потеряли. Наші люди на Петрівці. Оце зараз оператор Тімлін ляже з камерою під піч, аби вловити секунду видачі першого металу. Хто і за які гроші з його колег погодиться зробити це зараз? Да, були люди в наше время, богатирі не ви. Після промисловості у сценарній шпаргалі звичайно, йшло сільське господарство. Ризику при зйомці тут було набагато менше, а вільного повітря куди більше. Жив був на землі чоловік. Ім'я у нього просте, як наша земля, Іван. І робив він саме нужні на землі роботи. Хліб ростив. Но прийшов враг в його страну, на його полі. І щоб знову ростити хліб, нужно было Ивану сперва повергнуть фашистский Берлин. И была победа. И расписался он на Рейхстаге. Старшина Иван Кисенко из села Покровского. Это была не моя идея. Мне даже ее подсказали сверху. Ее полностью подсказали. Езжайте вот, значит, в район и снимите. Там есть председатель колхоза Иван Кисенко. Ему уже тогда было 70 лет. Тогда, в 75-м году, было 70 лет ему. Я говорю, я уже снял сельское хозяйство, уже сняли мы там Миколу, Марию, Кабаньоров. Там такие даже слова были написаны, что нема Миколы без Марии, без нее теж его нема. Приезжаем мы к этому Кисенко, удивительный человек, интеллигентный, да, стройный, подтянутый. Оказалось, фронтовик, который прошел всю войну от начала до конца. И вот этот вот колхоз, который назывался «Победа», он его поднимал из руин, он его поднял и сделал потрясающим колхозом, богатым колхозом сделал его. Да, здесь у Кисенко хорошо понимаешь, что значит сказанное на съезде. Превратить сельское хозяйство в высокоразвитый сектор экономики. Самородок, талант, академик своего дела. Яблука достиглі, яблука червоні. Але нам, шановні ровесники 70-х, вже їх не з'їсти,
і навіть не понадкушувати. Леонід Великий мав тоді владу не тільки виправити майбутнє, але й скоригувати минуле. Тим паче у рідній Дніпропетровсько-Дзержинській парафії, у всесоюзній кузні його брежнівських кадрів. І народне діло забота о землі, а значить і общепартійне діло. От зняли ми фільм, от ми вже зробили, смонтували картину, і кому-то там от в ЦК, причому не на самому високому рівні, а на середньому рівні, кому-то щось показалось, щось не так. А іменно. Ну, я сказав, що в 75-му році був не урожай, була засуха. І, звісно, перший секретар Компартії України Владимир Васильович Щербицький приїжджає на Дніпропетровщину, щоб своїми глазами бачити, що ж відбувається. І ми знімаємо його вот, в цьому полі. Фон не поля, где есть неурожай, такая коротенькая пшеничка, а фон дорога, и стоят наши автобусы, как-то так, лицом повернув Щербицкий туда. Я подхожу к начальнику охраны, полковнику, расскажу, попросите Владимира Васильевича повернуться спиной туда, к полю. Вот. Он говорит, что вам, Владимир Васильевич, артист, что ли? Снимайте, как есть. А он услышал. Он говорит, ребята, что надо? Я говорю, ну надо, чтобы мы стали спиной поле, чтобы мы могли снять на фоне. Ну нет вопросов. Пошел, он пошел дальше, стал, как положено. Но он ездил по полям без галстука, не в пиджаке. Лицо все, вот посмотрите на экране эти кадры, лицо в пыли, рубашка в пыли. И кому-то в ЦК показалось там, как это так, первого секретаря ЦК Компартии Украины показывает без галстука, без пиджака, лицо грязное в пыли. Переделать, ни в коем случае переделать. Но картину посмотрел другой член ЦК, Алексей Федосеевич Вадченко. Он тогда был первым царем обкома партии. Ну, я, как я понял, ему картина очень понравилась. Эта картина. Он, образно говоря, картину под мышку. И везет в Москву. А тут еще картины не приняли. Везет в Москву. И показывает он на даче у Брежнева эту картину. Брежнев говорит, прослезился буквально, посмотрел эту картину. И звонит Щербицкий, говорит, ты видел картину «Огни при Днепрове»? Он говорит, нет, я еще не видел, но там что-то такое еще работает. Говорит, обязательно посмотри. Это прекрасный фильм о нашем крае. И, конечно, все вопросы были тут же сняты. Картину прийняли, как есть. Боже, скільки ж вони знали про Льоню, і про дочку Менделя Хатаєвича, і про таємні розмови Льоні з семичасними, про те, жити чи не жити Хрущову. По 30 роках ті з них, хто доживе, повторюватиме за еклезіастом від многої мудрості багато й суму. Наш огонь выковывал несгибаемых борцов за народное счастье. Товарищ, я вам должен сообщить, что Леонид Ильич всегда интересуется и через меня, и через Алексея Федосеевича, и через других товарищей, как идут дела в Днепродзержинске. И всегда передает днепродзержинцам самые наилучшие пожелания. В рабочем Днепродзержинске в 1931 году был выписан партбилет на имя Леонида Ильича Брежнева. Вспоминают ветераны городской парторганизации Семен Сергеевич Смирнов и Аркадий Давыдович Куценко. Для нас, днепродзержинцев, Леонид Ильич является самым близким, самым дорогим человеком. Он наш воспитанник. Его воспитал большой коллектив завода имени Дзержинского. Он здесь начал свою трудовую деятельность. Здесь он был у нас принят в партию. Он являлся одним из лучших, активных коммунистов нашей городской партийной организации. Семья Брежневых. Отец, мать, братья, сестры. В рабочей семье, отдавший Дзержинке почти 100 лет самоотверженного труда,
рос и мужал будущий лидер нашей партии. И действительно, Леонид Ильич не только учился хорошо, не только отлично работал, но он и служил в службу отлично. Мы, курсанты, называли Леонида Ильича профессором по стрельбе. Еще в 1935 году заводская многотиражка «Знамя Дзержинки» писала о молодом коммунисте Леониде Брежневе. Откуда у этого человека столько берется энергии и трудоспособности? Он лучший группорторг 5-го теплосилового курса. И он лучше всех на курсе защитил свой дипломный проект. Уходя на производство, он обещает многое и даст его. Гарно працює Дніпропетровська канатка при повній відсутності міського метро. Як гарно загоряти на міському пляжі і не напружуватися щодо нюансів світового ринку та їхніх впливів на твою суму прописом післязавтра в заводській, а чи інститутській касі. І найголовніше, видряпали на зйомку таких білявок стюардес. Ну що можна сказати, панове товариші? Трикратне ура! Как-то мы из окна гостиницы увидели много-много парусных яхт, вот такой там вот какая-то регата была такая, красивые паруса. Мы узнали, что значит, там на этих яхтах значит, есть красивая девочка и красивый парень, который собирается значит, вот, пожениться. Но мы не сняли это, мы только увидели, не сняли это. Попросили повторить сам факт. Сам факт. Да, невесту и значит, жениха выбирали мы. Выбрали, вот ты будешь невестой, а ты будешь женихом. Свадьба на парусах. Он на одной яхте, она на другой, в белых, так сказать, одеждах, все такое. Свадьба на парусах. Такое у них было. Но потом мне сказали, что в декабре месяце они поженились. Мы мали правдиву можливість осягнути наше минуле. Без сьогоденних підтасовок на догоду конкретному августішому колекціонерові, пасічникові, а чи недополковникові, осягнути, як його відкривали своєму народові ентузіасти, правдиві, щасливі сімдесятники. Одним з них був Боря Мозолевський, той, що знайшов скіфську пектораль на Нікопольщині. Я був директором студії, і вдруг появляється Мозолевський. С какими-то двумя фигурами медными, какие-то украшения конские. Вот. И говорит о том, что вот надо было бы снимать картину, вот курган будем раскапывать. Что, ну, курган называется «Толста могила», да? Вот это, нет, мы снимать его не можем. Нет. Я теперь понимаю, что если бы я вот тогда пошел на эту вот удочку, как директор, и пектораль не нашли, я был просто, я получил бы по шее. Но чего-то он меня убедил, самый Мозолевский. Я говорю, ну хорошо, я дам, значит, там указания, кино снимать не будем, но дам указания Корпунту, пусть он начинает там снимать, в первом случае пойдет в киножурнал это. Но когда мне позвонили оттуда, что, значит, уже могилу раскопали, курган, я мгновенно приехал туда, естественно, тут же. Це була знахідка століття. Знахідка, що по ній визначають перебіг часу. Перебіг зв'язку тисячоліть. Мозолевський поставив у степу вічний годинник, що працював і працюватиме, попри перебіг систем та ладів. Вічна слава і вічна жива пам'ять поетові з лопатою в руках. Ми торкаємось таємничого і грізного життя предків. Ми вдивляємось
у вічність. Це ви подивіться на ці кадри, подивіться, які обличчя у людей. Да, зацікавлені, так, да, так. Да. Дуже їм всім цікаво. Вічність. Зустріч з нею ніби гіпнотизує, збуджує фантазію, думку. Починаючи копати товсту могилу, я мріяв знайти в ній людину, чомусь близьку до Атеї. Наші розкопки перебільшили навіть сподівання. В органі було знайдено безліч речей, що в точності копіювали чортомлицькі. Тому не виключено, що цар, похований тут, був навіть батьком або братом Атея. Ну, я вам скажу, що археологія, вона затягує. А завдяки Борисові він її опоетизував, і вона була жива. Життя і смерті, спивши щедрий келих, усі літа, спаливши на вогні, ясківський цар, лежуть дніпровських герах і стуганять століття по мені. Стат для скіфа був і домом, і годувальником, і останнім пристанищем. Вони берегли його. Очевидно, саме тому землю на товсту могилу возили за кілька кілометрів в спальні річки Солоної. Щоб перевезти її зараз, треба було 3000 ходокразів. Скільки ж тисяч людей везли її по степу вазами, щоб увічнити пам'ять свого грізного володаря. Мозолевський ніби не помічав, що живе за часів Брежнєва та Щербицького. Борисовим паханом був скіфський цар Атей, сучасник Олександра Македонського та Аристотеля. І тут так яскраво розкривається тема замовника. Замовника та виконавця. Спонсора та творця. Ким би ти був, фартовий та злиденний Борисе Мозолевський? Коли б не директор Орджонікідзевського ГЗК Григорій Середа? Нарвався романтик на романтика, а вийшла врешті-решт на світ Божий пектораль. Середа вже ж був лауреат, заслужений і всякий герой. Але, видно, любив він цього хлопця, бо відчував у нього. Мені здається, вони в них були споріднені душі. Той був романтик десь у душі, хоч був таким партійним керівником. А це ще був такий ніякий, і, як він каже, я ще ніхто, лише ім'я Борис. Але він щось повірив йому, мабуть, йому хотілося цієї романтики, оцього. А романтика йшла звідки? Романтика йшла від Мозолевського, він був поет. Бо просто копати скіфів, це ну, копати, написати там. А цей жив. Мене питають, що я відчував, коли ми знайшли пектораль. Нічого, крім втоми. Але під кінець розкопок я тося вночі проснувся в готелі і мене потягло на курган. Я опустився в могилу і довго просидів в ній. Коли ж раптом я підняв голову, наді мною в щілину перекриття дивилася яскрава голуба зірка. Вона ніби шукала щось тут. Можливо, я народився під цією зорею. О, прибрежне коло, о,
Коммунистическая партия Советского Союза, партия Ленина. Гражданин советский народ, строитель коммунистов.